Thank you.
Який рахунок? 2-3-1 матч. А, медики горять, нічого нема дивного, так? Да? Ну, але вони перші забили. А що забили? Да. Молодці. Thank you.
сидять на місці. Thank you.
Давай. Это игра.
знаю. 77-й дає навіса. Пас не проходить. Родимо свій празднування. Як забиваєш, щодо зближує, і на камеру робить. Конь закине собі історію. Але я не заб'ю, бо я не хочу. Я мав ворота стояти, Фенікс. Луцидемік, 11 номер, 11 номер, обирає одного. Ай, невдалий момент був, 11 номера. Що там ворота? Алпарт. Алпарт м'ячем. Алпарт. Що ви коментуєте? Так. Що там стоять на рамці? У Владу красу, але у вороті повисли. Інші. Все. Минулої неділі красно дали? Так. За що? Штукнув. Маєш? Що? Маєш велосипед якогось? Одненько. 10 номер за чем? Алпарта. Алпарт нічем не зігрує. Медики! Медики з мічем! Але Алпарт приходить м'яч. Але медики не дивляться. Медики, 15 номер. Які ви зараз ідете? Чи ви чесно зараз? Ей, так. Скільки всього команд? 11? Що, 10? Ти вже не першу ігру сидиш? Раз, чи четверо? Жарка, бляха, був. І що, трохи? Все, бляха? Ви... Я та й дорога. А ти мене спеціально копнув? Так. Блядь, стрілю, бля, в кого за хіба мою? Це здивись, що ти вроді, ти вроді не йде. Пусті ворота, пусті ворота! Рука, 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 рука. Що, робив жовту працю? Жовту. Алпарт міняє ігроків. Заміна. Виходить Гладун Богдан. Запорожець Назар. Це не два забив. Гладун? Це вже два чи три? Зіруєш. Це вже друга гра сьогодні. Виграли першу? Розігрує 10 номер. 10 номер за чим? 10 номер не розіграє, це мені. Вони просто в мені грали. Дев'ятий номер з м'ячем. Дев'ятий номер пробиває 87-й і не дає йому ударити. Ти проводив практику тенцю? Так. Да. Так? Да? Півуроку. Дача повітря не в'єбали. І що у вас? Що? Як успіхи? Нормально. До мене були діти, блядь, перший клас. Ладно, з тими дітьми. Падають на коліна, блядь, не знаєш, що їм робити. У мене одна фраза приїла. Такі діти не дурачні. Пробиває, але воротар робить цей сейв. Запорожець віддає такий пас. І... Гладун Богдан забиває цей м'яч. Гладун Богдан лідирує у списках бомбардирів. Чпаковський з нічем. Чпаковський. Невдалий фінт. Заходиться назад. Але йде назад. 77-ю обігрує. Ой-ой-ой. Запорожець з нічем. Чпаковський знову з нічем. Чпаковський. Ви граєте? Так.